Login 23.
Deneyim var. Masada. Yani yok.
we have a synchronic translation, just so that you know. Nice. We'll take a few questions afterwards, and then we're going to take this speech after we finish the press conference, right? Пане міністре, якщо буде англійською запитання до вас, Я відповідаю англійською. Yes, I speak English. і я вас представлю на початку. Давай. Доброго вечора всім. Спільна прес-конференція міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби та державної секретарки у закордонних справах і справах співдружності націй та розвитку Великої Британії Ліз Трас. Пане міністре, вас до слова. Я надзвичайно радий вітати в Києві сьогодні свою британську колегу Ліз Трас. Yeah, you can put it on so you can hear the translation. And I will start from the very beginning. Yeah, you can put it on so you can hear the translation. And I will start from the very beginning. Okay, are you good? Can you hear the interpreter? Скажіть щось, будь ласка, англійською, щоб... Got it. Good. Отже, дорога Ліз, радий вітати тебе сьогодні в Києві. І дійсно надзвичайно приємно і важливо, що глава Foreign Office прибула до Києва саме сьогодні. В ці дні важкі з точки зору безпеки. Для нас це чітке підтвердження рішучості і лідерства Великої Британії у підтримці України в нинішній ситуації, але також лідерство в чіткому розумінні того факту, що ті події, які зараз відбуваються довкола України, вони стосуються не лише нашої держави, але й загалом євроатлантичної безпеки та глобальної безпеки. Безумовно, ми почали нашу розмову з обговорення останньої ескалації на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Ви вже добре знаєте, що ворог обстріляв українські території з важкого озброєння, забороненого Мінськими домовленостями. Була пошкоджена цивільна інфраструктура в станиці Луганській. Щонайменше 2 осіб отримали ушкодження. В Мар'їнці внаслідок обстрілу 1 цивільна особа та 1 військовослужбовець отримали поранення. В Троїцькому постріл відбувся із застосуванням танку. Ряд інших населених пунктів також попали під ворожий вогонь, і станом на 15:00 сьогодні відбулося загалом 42 обстріли. Ми вже звернулися до всіх міжнародних партнерів із закликом негайно засудити це серйозне порушення мінських домовленостей з боку Росії. Невдовзі в Нью-Йорку почнеться, можливо, вже розпочалося засідання Радбезу ООН, де це питання так само буде обговорене. Ключове зараз зафіксувати для всього світу, що ці снаряди прилетіли з тимчасово окупованих територій України, які контролює Росія. Тому що зараз російська пропаганда намагається спотворити реальність і звинуватити Україну в обстрілах, але ми переконані, що їм не вдасться це зробити. Час викликів проявляє справжніх друзів, і за час протидії агресивним діям Росії в попередні дні та місяці Україна та Сполучене Королівство зблизилися як ніколи. Гадаю, причиною цього є той факт, що обидва наші народи мають добру генетичну пам'ять протистояння агресорам в Європі. Завдяки активному діалогу та домовленостям президента Зеленського і прем'єр-міністра Джонсона українсько-британське стратегічне партнерство вийшло на безпрецедентно високий рівень. Я сьогодні можу абсолютно спокійно констатувати, що Україна має надійного друга Велику Британію, дії якої, не лише слова якої, але й дії якої говорять самі за себе. Лондон передав Україні сучасну оборонну зброю, продемонстрував готовність блискавично застосовувати жорсткі санкції проти Росії, веде активну дипломатію
глобального масштабу для стримування Російської Федерації. Сполучене Королівство відіграє важливу роль у зміцненні міжнародної коаліції на захист України. І я вдячний Ліз, яка особисто залучена в ці зусилля. Ми перебуваємо з моєю колегою в контакті буквально щотижня, працюємо над втіленням стратегії стримування Росії. І спільні зусилля вже приносять конкретні результати. Якою б не була складною безпекова ситуація, але нагадаю, що всі прогнозовані до цього дати нової військової операції Росії з грудня минулого року, вони досі не втілилися. Це значить, що дипломатія працює і досягає результату. Ми ніколи не можемо говорити про те, що буде завтра, але ми точно знаємо, що сьогодні ми докладемо всіх зусиль для того, щоб зберігався мир і Росія здійснила деескалацію і врегулювання конфлікту відбулося дипломатичним шляхом. Ми досягнули цього результату не тому, що Росія не хоче нападати, а тому, що працює дипломатія. І сьогодні Україна має найвищу міжнародну підтримку, ніж будь-коли в історії. Ми також маємо потужну та боєздатну армію, зокрема, завдяки підтримці наших партнерів і Великої Британії. Сьогодні ми обговорили з Ліз, що ще Велика Британія може зробити для зміцнення нашої обороноздатності. Ми активно працюємо з усіма партнерами, в тому числі з Францією і Німеччиною, як посередниками у нормандському форматі, для того, щоб врегулювати конфлікт мирним шляхом. Ми надзвичайно вдячні Лондону за його принципову активну позицію в цьому процесі і за те, що він твердо і переконливо стоїть на захисті тих принципів, які захищає Україна в цьому конфлікті. Я усіляко вітаю активні дипломатичні зусилля Великої Британії, спрямовані на активізацію процесу мирного врегулювання. Але окрім нашого двостороннього порядку денного, сьогодні ми також маємо честь і приємність повідомити про започаткування Україною, Великою Британією та Польщею нового тристороннього формату співпраці. На жаль, з логістичних причин ми не можемо зробити це втрьох, і тут би мав стояти ще Збігнєв Рау, наш польський колега, але дистанційно він з нами, і ми оголошуємо саме про започаткування цього тристороннього українсько-польсько-британського формату. Вже невдовзі на офіційних сайтах наших зовнішньополітичних відомств з'явиться відповідна спільна заява трьох міністрів закордонних справ. У ній йдеться, зокрема, про те, що Велика Британія та Польща стоятимуть пліч-опліч з українським народом у зусиллях із захисту суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Польща та Велика Британія допомагатимуть нам обороняти нашу державу. Також ми зосередимо свої зусилля в трьохсторонньому форматі на економічній, торговельній, енергетичній співпраці та боротьбі з дезінформацією. Окрему увагу три наші країни будуть приділяти підтримці Кримської платформи. Я щиро вдячний колегам Ліз Трас та Збігнєву Рау за підтримку цієї ініціативи. Це наш спільний продукт, який ми зробили, над яким ми будемо надалі дуже ретельно і якісно працювати для того, щоб цей тристоронній формат був максимально прагматичним, довгостроковим і результативним. Впевнений, що наша тісна тристороння взаємодія стане дієвою запорукою безпеки, миру і розвитку в Європі. Тепер з приємністю передаю слово колезі і, не побоюся цього слова, справжньому другу України Ліз Трас. Well, thank you very much, and it's great to be here in Kiev with my good friend Dmytro. I am here today to show the United Kingdom's steadfast support for Ukraine. I'm very impressed that despite the Russian aggression towards Ukraine, that life here in Kiev goes on. And I am impressed by the level of stoicism, both from the Ukrainian people and the Ukrainian government. We admire your fortitude in the face of Russian aggression, and we stand with you in defense of your right
to determine your own future. We're very proud as the United Kingdom to be at the forefront of support for Ukraine. We've provided defensive weapons and we've trained 22,000 members of the Ukrainian army. And when the Prime Minister Протренували вже visited 20 Kiev тисяч earlier this month, we українських announced we're військових providing 88 billion. і надаємо 88 мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку енергетичної незалежності України. І сьогодні хочу оголосити наступний компонент нашої підтримки: збільшення, нарощення рівня фінансової підтримки за цими проектами до 100 мільйонів євро. Також я радий, що ми сьогодні запускаємо тристороннє партнерство з Україною і Польщею. Ми будемо активізовувати нашу безпекову співпрацю, санкційну політику, також роботу відносно боротьби з дезінформацією. Сьогодні Сполучене Королівство готове стояти пліч-опліч із нашими союзниками у Центрально-Східній Європі. Росія повинна ще раз замислитися над своїми діями. Попри свої заяви, зараз немає ознак того, що російські війська відводяться від кордону. Немає підтверджень того, що російські сили відводяться, і потрібно, аби зараз Росія відійшла від краю прірви. Росія повинна вдатися до дипломатії. Минулого тижня я говорила з Сергієм Лавровим у Москві і донесла до нього потужний меседж, що Росія повинна поважати український суверенітет і вдатися до серйозного змістовного діалогу. Якщо вони не оберуть цей шлях, я чітко заявила про те, що Росія заплатить. Ми разом з нашими союзниками готові накласти на Росію серйозну ціну. Будуть накладені серйозні економічні санкції, скоординовані з нашими партнерами. Сполучені Штати також чітко сказали, що Північний потік-2 не буде завершено, і перед Росією опиниться загроза того, що з неї буде стягнуто серйозну ціну, яку понесе російський народ. Росія підтвердить свій статус, міжнародний статус держави-ізгоя, і натомість я також закликала Кремль звернутися до дипломатичного шляху вирішення конфлікту. Український народ чітко сказав, якого саме майбутнього він хоче. Український народ обрав шлях свободи, і вільний світ готовий підтримати ваш вибір. Разом ми можемо розвернути цю хвилю агресії супроти Росії і забезпечити безпечне майбутнє для всієї Європи. Дякую. Дякую вам, пане міністр. Якщо ж Росія затягне цю кризу на кордоні з Україною, от ми сьогодні бачимо ескалацію, загострення ситуації. Як ви гадаєте, чи можна говорити, що ситуація от в такому глухому куті затягнеться, чи все-таки буде широкомасштабна агресія? Звісно, існує великий шанс того, що Росія розпочне масштабну агресію, тому що зараз на кордоні розташовані 100 тисяч російських військ, але все одно Росія досі може обрати шлях дипломатії, вони можуть датися до деескалації, відвести свої війська від українського кордону. І думаю, що це буде в інтересах усієї європейської безпеки і в інтересах Росії. We are seeing information and data on shelling. We are also being Я нічого не почув. Можливі провокації Росії для наступу, для нової військової операції? Чи вони можливі? Ну, з 2014 року ми вже бачили все. Провокації, безпідставні обвинувачення, спотворення реальності, метою яких було завжди покласти відповідальність за загострення
на Україну і знайти виправдання для Росії та надати їй додаткові приводи для ескалації. Саме тому ми ведемо дуже швидку, ретельну і якісну роботу з усім світом для того, щоб будь-які спроби Росії спотворити реальність, вони були безуспішними. І, безумовно, ми маємо бути готовими до будь-якого сценарію розвитку подій, і всі останні тижні і місяці президент, уряд, парламент, Міністерство закордонних справ, ми працювали над тим, щоб підготувати Україну до будь-якого сценарію. Нам в це вдалося. Я можу ще раз підтвердити, що Україна зараз перебуває в сильній позиції. Росія буде намагатися створити різні ситуації, щоб покласти на нас відповідальність, але ми дуже чітко готові до будь-якого сценарію. Foreign Secretary, do you want to? We have been warning about the likelihood. Ми вже певний час попереджаємо про небезпеку операцій під фальшивим прапором. Ми зараз бачимо, як це відбувається, і ми чітко заявили свою позицію, що Росія в цьому випадку є агресором. Ми будемо продовжувати виявляти ці операції під фальшивим прапором, будемо продовжувати виявляти їхні кібератаки і спроби підірвати стабільність в Україні, яка є демократичною вільною державою. І в різних угодах Росія погодилася поважати український суверенітет, в тому числі Будапештському меморандумі. Have time, unfortunately. I just want to say before we finish that there will be a separate speech by Foreign Secretary after we finish this broadcast in a few moments, so keep with us and watch this speech, please. And thank you all. We finished the press conference of this. While I will not be present during your speech, I have full trust in Liz Truss. Wait for a few moments before Very the good. press is ready, and I will let you know. Thank you for coming again. I hope to see you in London very soon, and I'll see you in Munich. Hopefully, again. You will get to Munich, won't you? Yes, I am. If Let- you send said the me- minister's Send support, me, but send me. I will. We'll coordinate. let's go. Just a few moments before we are ready to relaunch the broadcast. That's okay. We're just waiting for the broadcast of MFA, and then we will. Here for slide, I started. Adam, can I pass you this file?